Чи лишати під вартою полонених українських моряків, вирішує Лефортовський суд Москви. 11 січня 2019 року в Україні вступили в силу норми закону про запобігання та протидію домашньому насильству. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Тож, про ці та інші події більш докладно. Чи лишати під вартою полонених українських моряків, вирішує Лефортовський суд Москви. Засідання розпочалось після 9 ранку за київським часом. На цих кадрах видно, як в'язнів заводять у залу суду. Справу розглядають у закритому режимі, як того хотіли слідчі ФСБ. Перед процесом адвокат Микола Полозов розповів новинам на першому, що полонених розділили на четвірки. Їхні справи розглядали одночасно три судді. Українці відмовилися свідчити в суді, каже омбудсмен Людмила Денисова. На сьогоднішній день відбувається безумовно тиск і на наших моряків, і на рідних, для того, щоб моряки стали надавати якісь покази, а вони користуються Женевською конвенцією, вони військовополонених. І 11 січня 2019 року в Україні вступили в силу норми закону про запобігання та протидію домашньому насильству. Що зміниться для жертв домашнього насильства та їхніх кривдників, дізнавались кореспонденти Суспільного. Діяння фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, що вчиняється в сім'ї чи в межах проживання між родичами, колишнім чи теперішнім подружжям або між іншими особами, які спільно проживають. Так, у законі України відзначається термін «домашнє насильство». Відтепер домашні кривдники нестимуть кримінальну відповідальність. Це сексуальне насильство, тобто примушення до статевих стосунків без згоди особи. Це фізичне насильство, це будь-які ляпаси, будь-які фізичні розправи, розправи фізичної сили. Значить, психологічне насильство – це образи, це психологічний тиск стосовно особи, будемо так казати. І економічне насильство – це коли у людини відбирають кошти, в неї, можливо, картки. Марнотратка. Так 34-річну Весю називав чоловік. Відмовилася показувати обличчя на камеру. Жінка пішла від чоловіка 2 роки тому. Бюджет у нас був завжди спільний. Як спільний? Бюджет був його. Він забирав гроші, він завжди щось трошки залишав, але мені фактично ні на що не лишалося. Коли тобі дають 200 гривень на те, щоб щось приготувати на декілька тижнів, ти не знаєш, що в принципі робити, а потім являєшся винною. Руку він ніколи не підіймав, але я жила у тому, що забрала з дому. Нових речей ніколи не було, ніколи він нічого мені не дарував. Зміни внесли до Кримінального кодексу України, ухваливши закон про введення кримінальної відповідальності за домашнє насильство. Кривдників притягуватимуть як до адміністративної, так і кримінальної відповідальності. Відповідно до цього поліція отримує більше повноважень. Співробітники поліції отримали повноваження щодо винесення термінових заборонних приписів. Такі приписи будуть виноситись особам, які вчинили домашнє насильство, з метою запобігання вчинення такого насильства в подальшому і з метою, знову ж таки, захисту особи, яка постраждала від домашнього насильства. Припис, терміново заборонений припис може зобов'язати особу, яка вчинила домашнє насильство, покинути місце спільного проживання із жертвою домашнього насильства. Також таким приписом може бути зобов'язано особу не з'являтися у місці спільного проживання визначений період. У випадку, якщо є безпосередня загроза життю і здоров'ю особи, співробітники поліції можуть без дозволу власника житла пройти до житла з метою того, щоб припинити протиправні дії, тобто припинити злочин, який вчиняється, злочин, пов'язаний з домашнім насильством. Крім того, якщо особа, яка вчинила домашнє насильство, є власником зброї, співробітники поліції мають право анулювати дозвіл на зберігання та використання даної зброї. 21-річна Надія 3 роки тому вийшла заміж. Чоловік, старший за неї на 6 років, коли втратив роботу, запиячив. Почав лупцювати дружину, коли вона була на 5-му місяці вагітності. До соціальних служб та поліції не зверталася. Півроку тому пішла від чоловіка.
Бив і руками, і ногами, тіло було в синяках. Декілька разів навіть лежала, навіть 3 рази лежала в лікарні. Останній раз мене забрали вже батьки. Сказали, що варто забрати дитину. Зараз ми намагаємось розлучитися, але ж така тягомотіна із цим. Дитина є і дуже багато зараз процесів цих. Ну, ще треба повоювати. З вересня 2018 року на Миколаївщині працюють 3 мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Одна з них діє на базі Миколаївського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У 2018 році сюди звернулося 547 осіб, які стали жертвами домашнього насильства. До завдань мобільної бригади входять здійснення екстрених та планових виїздів до громадян, які постраждали від домашнього насильства або з насильства за ознакою статі, надання їм соціально-психологічної підтримки, інформування потерпілих про їх права та обов'язки, можливість перенаправлення до суб'єктів, які будуть підтримувати їх в подальшому. Протягом 2018 року до підрозділів поліції Миколаївської області надійшов понад 4 тисячі заяв та повідомлень про вчинення домашнього насильства. Складено 2988 протоколів. На профілактичний облік поставлено 2112 правопорушників. У переважній більшості це особи чоловічої статі – майже 92%. У разі вчинення такого насильства, це може бути насильство економічного, психологічного або фізичного характеру. Особа несе відповідальність у вигляді громадських робіт до 240 годин. Це може бути арешт до 6 місяців, обмеження волі до 5 років або позбавлення волі терміном до 2 років. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. На території суднобудівного підприємства Smart Maritime Groups сталася пожежа. Горіло машинне відділення буксиру, який знаходиться на стапелі. 14 січня о 15:28 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу буксиру на стапелі в цеху номер 16 на території Миколаївської верфі Smart Maritime Group на вулиці Індустріальній у Заводському районі міста Миколаєва. Про це рятувальників сповістив майстер цеху. По прибуттю на місце пожежі було з'ясовано, що горить буксир на площі 15 метрів квадратних. Під час проведення розвідки було встановлено, що пожежа виникла в трюмі буксиру. На пожежі працювала 4 ланки газодимозахисної служби, 3 стволи протик, а також 27 чоловік особового складу та 5 одиниць техніки. 17:00 пожежа було ліквідовано в повному обсязі, причини пожежі встановлюються. Рятувальники говорять, що на даному підприємстві скорочена та не функціонує об'єктова пожежна частина, завдяки якій в подібному випадку пожежу на початковій стадії можливо ліквідувати в найкоротші терміни. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00. Тож не пропустіть.